Бомбосховище – споруди, про які ще рік тому майже ніхто не згадував, а діти навіть і не здогадувалися про їхнє існування. Здавалося, що вік їх завершився, і бомбосховище перетворюється на підвали, хіба що трохи глибші та більші. Події на Сході різко змінили цю точку зору і змусили людей згадати основи цивільної оборони та замислитись, куди сховатися, якщо, боронь Боже, почнуть стріляти вже на твоїй вулиці. На сьогоднішній день в Миколаєві залишилося 223 бомбосховища, які потенційно можуть прийняти людей. Потенційно тому, що за останні 2,5 десятки років ніхто про них за прямим призначенням не згадував. Крім мисливців за металом, які успішно демонтували фільтровентиляційне обладнання практично скрізь. Власне, в робочому стані воно лише в 5 комунальних бомбосховищах, якими займалося безпосереднє управління з надзвичайних ситуацій. Втім, не все так погано, запевнив заступник міського голови Валентин Гайдаржи. Сьогодні місто приводить до ладу всі захисні споруди, які має на балансі. Задача поставлена по текущому ремонту, а це відновлення водоснабження, водоотведення, електроснабження, баки запасу води і текущий ремонт, тобто ж косметичний, це побілка, покраска, при необхідності штукатурка, стяжка полов. Задача поставлена міським головою до 1 іюня. 31 бомбосховище вже відремонтували, роботи йдуть ще у 25. 4 захисні споруди доведеться ремонтувати капітально. Їх закінчать до 1 липня. Вопроса подрядчикам тільки 3. Соотношення ціни, качества і в долг. Тобто бюджет і гроші предусмотрені, але текущий ремонт не предусматриває в собі авансування. Тобто чим раніше підприємство зробить, тим більше у нього шансів отримати гроші через органи держказначейства. По завершенні всіх робіт міські бомбосховища зможуть прийняти 68 тисяч людей і укривати їх протягом 6 годин. Всім, кому не вистачить місця, доведеться шукати порятунку у підвалах житлових будинків. Їх теж сьогодні приводять до ладу. За нормативами, люди можуть ховатися у 477 підвалах. Але і цього не досить, адже близько 30% мешканців міста все рівно залишаються на вулиці. Валентин Гайдаржи розповів, що сьогодні йде інспекція у підвалах, які за своїми характеристиками наближаються до встановлених нормативів. Я думаю, що якщо буде 1,85 м, да, це не по нормативу, але це краще, ніж нічого. Тому робота ця продовжується, я думаю, що в течение 2 місяців ми повторно подивимося всі ті підвали, які можуть бути приближені до тим требованням, які існують на сьогоднішній день. Дмитро Тьосов, Руслан Чернялис, МСН.